Американський телеканал The CW представив перший трейлер серіалу «Бетвумен» з Рубі Роуз у головній ролі, який вийде на екрани вже восени цього року. Режисером першого епізоду став Девід Нафтер, який працював над «Грою престолів» та здобув Еммі за фінальний епізод п'ятого сезону серіалу. Продюсером значиться Грег Берланті, відомий за фільмом «Флеш». А сценарій написала Керолайн Дріс, щоденник вампіра. Нагадаю, про запуск серіалу «Бетвумен» стало відомо ще улітку 2018-го. Серіал знято за мотивами коміксів DC про пригоди подруги Бетмена Кейт Кейн.